Нехай подають клопотання. Так відкоментували у Держгеокадастрі обурення мешканців селища Сад. Минулої п'ятниці близько 100 людей виходили на мітинг, вимагали нарізати їм ділянки, якими користувалося ліквідоване підприємство, де вони працювали. Як сказала речниця управління Держгеокадастру у Сумській області Ольга Гречка, заяви, які написали люди, розглядатимуть за процедурою. Повинно бути зазначено цільове призначення земельної ділянки та її орієнтовні розміри. До клопотання додаються графічні матеріали, на яких зазначено бажане місце розташування земельної ділянки. Клопотання підлягають розгляду у місячний термін і за результатами розгляду приймається рішення про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки або мотивована відмова від надання. Йдеться про землі Сумського державного селекційного центру, ліквідованого місяць тому. Підприємство використовувало майже 179 гектарів. Після ліквідації, сказала Ольга Гречка, їм передали документи на 166 гектарів. Нині частину землі планують віддати 67 людям. Щодо цього списку садівська селищна голова Надія Меселітіна 31 жовтня написала заперечення. За словами Ольги Гречки, воно не матиме наслідків. Заявники за місяць можуть отримати землю. Куди поділась майже 13 гектарів сільськогосподарських земель, ми з'ясовуємо.